4 роки ми збирали студентів на програму «Соціологія сьогодні», ми маємо перших наших випускників. Я дуже дякую, насправді, студентам, команді, викладачам, які 4 роки готували сьогоднішній день. Ви перші випускники цієї програми, ви вже ввійшли в історію факультету, в історію університету. Я насправді про студентів можу говорити дуже багато, тому що вони дуже класні, у них фантастичне почуття гумору, вони фантастично розумні, фантастично легко орієнтуються в світі і знаходять виходи з дуже заплутаних ситуацій, знаходять якісь дуже нестандартні підходи і рішення до проблеми. Дуже приємно бачити, як люди, які такі були дуже сором'язливі на початку, боялися там слово сказати, сиділи в куточку, там за 2-3 роки вони вже активно беруть участь в дискусіях, вони вже готові виступати і не тільки серед своїх одногрупників, а також десь назовні на якихось конференціях. У мене насправді зараз дуже склалася цікава ситуація, тому що коли я йшла на соціологію, я менш-більш собі трошки уявляла насправді, що це, але я всім зразу казала, що я не буду соціологом, тобто соціологія – це все не для мене, щоб я там потім якісь дослідження робила, та ви що, ні, ніколи. І воно так якось, в принципі, я і під час навчання думала, потім рік вже в відділі рекрутингу, тобто мені багато що дала соціологія, вміння там критично мислити, аналізувати, взагалі розуміти якісь тенденції і так далі. Але не встигла я випуститись ще з університету чи отримати диплом, тільки захистила свою роботу, як тут зразу з'явилось аж 2 пропозиції роботи суто в прикладній соціології. Була пара в пані Галини Герасим, теж ми говорили про практики пам'яті взагалі суспільних процесів, і це була тема, яка дуже мене зацікавила, тобто я там, насправді, я багато читала з неї, і після того вона ще 2 місяці скидувала мені інформацію про всі різні семінари, виїзди, майстер-класи в Україні і за кордоном про ту тему, тому що бачила, що мене це зацікавило. І ця якась така увага викладача до кожного студента, це для мене теж фішка. Для мене, я ще десь 2 роки тому думав, що, що університет для людини, для мене це в першу чергу контакти. Я дуже багато познайомився тут в середовищі людей, з якими далі можна працювати, робити спільні проекти якісь і розвиватися. Мені насправді дуже подобається те, що в УКУ це така для мене відмінна фішка, що тут викладачі і студенти – це є люди рівноправні. І кожен вчиться в себе чогось нового. Тобто, зрозуміло, хто яку роль виконує в університеті з одного боку, але з іншого боку до нас на вечірки приходили наші викладачі.